Під час святкування заходів, присвячених Дню прапора і 31-й річниці Незалежності України, міський голова Сум Олександр Лисенко розповів журналістам про нагальні питання життєдіяльності міста, якими займається сьогодні міська влада. Серед них – бюджет і підготовка до опалювального сезону, облаштування бомбосховищ і ситуація з полігоном, міські програми і ковід. Але головне завдання, яке сьогодні стоїть перед владою – забезпечення обороноздатності нашого міста. А це залежить від того, як ми будемо допомагати нашим Збройним силам, нашим добровольчим формуванням, які ми сформували, які ми сьогодні повністю утримуємо, які ми надаємо сьогодні форму, надаємо сьогодні кошти на матеріальне заохочення, які ми сьогодні забезпечуємо транспортом, забезпечуємо харчуванням, забезпечуємо всім, що сьогодні необхідно для того, щоб вони несли відповідну службу, обороняли і охороняли наше місто і спокій і правопорядок на нашій території. Також ми допомагаємо відповідними субвенціями нашим Збройним силам. Всім формуванням, які сьогодні несуть службу на території нашої області. Ми зобов'язані не забувати про те, що для того, щоб хлопці мали можливості, ми повинні працювати. Я звертаюся до підприємців, до волонтерів з тим, щоб по можливості всі допомагали. І кожен виконував свої обов'язки на своєму робочому місці, сплачували податки, наповнювали бюджет, депутати, щоб голосували, члени виконавчого комітету, щоб активно працювали і пропонували відповідні програми соціальної підтримки, в тому числі наших хлопців, їх сімей. Тому що у нас і тил повинен бути міцним, як і фронт. І сьогодні це наша спільна загальна справа для того, щоб зберегти нашу Україну незалежною і вільною. Напередодні Дня Незалежності ми про це думаємо, ми про це не просто згадуємо, ми завжди про це думаємо, і кожен повинен розуміти, що без свободи, без незалежності, без нашої спільної боротьби сьогодні не буде нас майбутнього. Тому я думаю, що це головний напрямок, і ми будемо завжди забезпечувати відповідну підтримку. І сьогодні можу сказати, що це біля 200 мільйонів сьогодні виділено на Збройні сили, на ДФТГ. І ми далі будемо продовжувати дану роботу, тому що я розумію, і думаю, всі розуміють, і не тільки депутати і члени виконкому, а всі розуміють, що сьогодні це перше чергове. Міський голова ще раз закликав сумчан посильними внесками по можливості підтримувати Збройні сили України і розповів про особисту ініціативу. Про себе можу сказати, що моєю родиною прийнято рішення, не тільки нашою родиною, родичами, всіми, що ми сьогодні збираємо кошти, родинні наші кошти на забезпечення автомобілями наші добровольчі формування. І я думаю, що ми завершимо цю допомогу таким чином, що кожен добровольче формування отримує від нашої родини автомобіль. Це обов'язково. І не просто автомобіль, а автомобіль такий, який саме використовується до виконання спецзавдань. В умовах воєнного часу міський бюджет Сум недоотримує значні кошти, тому що місяця його доводиться коригувати. Сьогодні складно планувати, тому що ми не можемо повністю спланувати свою діяльність на 3 місяці. Ми плануємо кожен місяць сьогодні зміни до бюджету, і кожен місяць це відбувається згідно виконавчого комітету, де ми коригуємо бюджет. Ми коригуємо його, як я вже сказав, на допомогу Збройним силам, на забезпечення інфраструктури. Але складно коригувати, коли сьогодні у нас недоотримання бюджету 400 мільйонів. І треба дуже розумно, дуже правильно сьогодні ці кошти використовувати, щоб у нас також і Збройні сили, і ДФТГ отримали допомогу, і соціальні групи населення наші були забезпечені, і зарплата у людей була, і транспорт рухався, і підготовку до опалювального сезону, і також всі соціальні програми існували, і всі незахищені верстви населення отримали не тільки гуманітарну допомогу, а й соціальну підтримку грошову, яка є забезпечена сьогодні нашими місцевими програмами і державними програмами. І це все треба зробити, і це все навантаження сьогодні на наш департамент фінансів, на депутатів, на виконавчий комітет, щоб вони приймали правильні рішення, розумні рішення, і щоб ці рішення не приводили до того, що в нашому місті будуть якісь форс-мажорні ситуації по життєзабезпеченню. Опалювальний сезон в Сумах 2022-2023 року буде найскладнішим за весь період незалежності. Сьогодні це розуміють всі. Міська влада закликає сумчан утеплюватись, а приватному сектору запасатись паливом.
Опалювальний сезон цього року він буде найскладніший, я так розумію, що по всій країні, не тільки по нашому місту, тому що є відповідні проблеми з газопостачанням, є відповідні проблеми з електропостачанням. І я думаю, що всі ми пам'ятаємо, хто залишався в місті 24 лютого, починаючи з 24 лютого і по закінченню опалювального сезону, ви бачили, як ми проходили важко, закінчували опалювальний сезон в цьому році навесні. Але я хочу всім сказати, що є фахівці. Ми розуміємо, що треба робити. Ми зараз робимо цю роботу щодо підготовки. Ми готуємо станції, ми готуємо невеличкі станції, ми готуємо сьогодні альтернативи. Ми закликаємо всіх, хто проживає в приватному секторі, готуватися заготовляти сьогодні дрова і бути готовими до того, що вам, можливо, треба буде зекономити на газу, тому що, можливо, треба буде скорочувати його постачання, його витрачання, його споживання. І це сьогодні важливо. Важливо сьогодні, щоб у нас була альтернатива, і важливо, щоб сьогодні всі комунікації, всі будинки, магістральні комунікації, комунікації в будинках були готові. Я думаю, що цю роботу ми закінчимо протягом місяця. Все буде залежати також від загальної ситуації на фронтах, тому що ви розумієте, про що я кажу. Але я думаю, що ми будемо захищатися, захищати наше місто, нашу енергосистему, наші котельні, наші мережі. Менше тижня залишається до початку навчального року. Навчальні заклади міста готові до проведення занять, запевняє міський голова. Навчання буде змішаною системою здійснюватися. В деяких школах, можливо, буде частково офлайн, але це знову ж буде тільки за бажанням, за погодженням, за ініціативи, за затвердженням батьків, батьківських комітетів, кожного батька і кожної батьків окремо, особисто. Це відповідна заява, це відповідне погодження. Вас ніхто не буде спонукати або казати, це обов'язково, тому що ми будемо готові до навчання онлайн, ми будемо готові до навчання офлайн, але офлайн буде тільки в деяких школах, там, де є точні можливості по безпеці наших дітей, де є відповідні укриття з двома виходами, де є відповідні можливості, де є точно забезпечена та безпека, яка вимагає сьогодні всіх стандартів. Повним ходом у місті йде підготовка укриттів. Їх облаштовують не лише в багатоквартирних будинках, а й в стаціонарних бомбосховищах. Таблиці їх розташування будуть найближчим часом розміщені і в міському транспорті, і на сайті міської ради. За останній місяць кількість внутрішньо переміщених осіб в Сумах зросла до 16 тисяч. До цього вона не перевищувала 5 тисяч. Ми розуміємо складну дану ситуацію і ми забезпечуємо сьогодні всіх внутріпереміщених осіб відповідними продуктовими наборами, гуманітарною допомогою. Це робить перший гуманітарний штаб на вулиці Воскресенській, 16. Це робимо ми також за сприяння італійського фонду АВСІ, громадського фонду АВСІ. Це видача гуманітарних наборів на вулиці Харківській, 35. Вона отримують всі. Всі, не тільки ті, хто які з 22-го року внутріпереміщеними особами стали, але також і ті, які з 14-го року, на які ті 5 тисяч, які у нас були, вони також мають право, вони також отримають. Є відповідно, зараз у нас розробляємо програму по вже розміщенню внутріпереміщених осіб не на тривалий час, а на тривалий час, а відповідна допомога, тому що ми розуміємо, що ці люди залишаються на смішці в місті, що ці люди перші два тижні, поки вони не знайшли собі житло, поки вони не можуть десь знайти просто зняти квартиру по своїм фінансам, або просто знайти якесь інше житло у друзів, у родичів, ми повинні їм до цього допомогти. І зараз ми розробляємо вже цю програму, тому що раніше це було якби доручення міського голови розміщувати, отримали інформацію, вони зареєструвалися, доручення міського голови розмістити в такому-такому-такому-то гуртожитку. Тепер це буде вже автоматично, відповідна програма, вони звертаються в соцзахист і їм вже кажуть алгоритм дії, як ви будете отримувати житло, де ви будете розміщуватися, скільки вам по часу можна там знаходитись і що вам подальшому треба робити. До війни в Сумах було розроблено багато програм по ремонту міських доріг і мереж, прибудинкових територій і ліфтів. Але зараз міська влада вимушена все підтримувати в дієвому стані лише поточними ремонтами.
Ми отримуємо сьогодні в робочому стані всю нашу інфраструктуру. Але коли я можу собі дозволити сказати про капітальні ремонти, то це стосується тільки відновлення тих пошкоджень, які були нанесені і мешканцям, і структурним підрозділам, і структурним підприємствам нашої комунальної сфери. Коли я кажу про мешканців, то це наші найбільші пошкодження на вулиці Романській, на вулиці Веретенівській. І зараз там ведуться роботи. Мене там хтось намагався критикувати про те, що там якісь сюжети робили, там писали в соціальних мережах. Друзі, я просто хочу всім відповісти, що ми не можемо працювати так, що от як я хочу, щоб завтра все вже було зроблено. Ми розробили відповідну програму, ми виділили на це кошти, сьогодні вже проведені всі процедури і зараз вже ведуться ремонтні роботи. Вже більше 23 будинки відремонтовано. Далі будемо продовжувати дану роботу. Ми замінюємо покрівлі, ми замінюємо вікна. Допомагає Державна військова адміністрація. Вони надають відповідні нам будівельні матеріали. Але ми на це виділили вже 5 мільйонів, ми зараз будемо виділяти ще 5 мільйонів. Держава виділила 10 мільйонів. Друзі, це та робота, яка сьогодні кропіткої роботи потребує. І ми кожен день, повірте, працюємо. Я ні в коєму разі не хочу нікого образити. Але, друзі, давайте будемо просто поважати тих людей, хто і допомагати їм. Не тим, щоб ми будемо використовувати їх просто для того, щоб їх обурення було публічним таким, а дійсно їм допомагати, хто чим може. А міська рада точно буде допомагати і бюджетними коштами, і державною допомогою, тому що я завжди казав, що бюджет – це кошти громади. Ми будемо допомагати ремонтувати мережі, готувати інфраструктуру, і приватний сектор, який постраждав, ми будемо відновлювати. Ми відновили майже всі вікна в багатоповерхівках. Ми зараз працюємо на Веретенівці, ми працюємо вже на капітальний ремонт і переходимо. Я розумію, що це не… Хочу, щоб всі зрозуміли, що це не робота одного тижня або одного дня, що так швидко все зробиться. Але те, що ми робимо, я думаю, що точно ми зробимо це до холодів, до дощів, ми відремонтуємо всю інфраструктуру приватного сектору. Суми – єдине місто в Україні, яке, незважаючи на бойові дії, продовжує і при тому успішно займатися розбудовою полігону для твердопобутових відходів. Перші кошти, перший транш на початок добудови, тому що все зупинилося 24-го, у нас повинна був виконавчий комітет, сесія, виконавчий комітет відбувся, ми виділили кошти, але війна зупинила нашу роботу, і ви знаєте, які проблеми були у нас в березні місяці по складуванню ТПВ, тому що орки не давали нам доїхати до полігона, ми на зелений полігон звозили, зараз ми навели на зеленому полігоні, можу там поїхати подивитися, там вже порядок, на нашому полігоні порядок, на добудові також порядок. Перші кошти вже пішли по 590 постанові, у нас цих коштів немає на будівництво, капітальне будівництво полігонів, їх немає. Але нам вдалося умовити, вдалося донести свою думку до казначейства, ці кошти прийшли, і ми можемо вже продовжувати будівництво полігону. Я тепер думаю точно, що не тільки наша громада, а й громади, які поруч, Білопільська, Краснопільська, можливо, навіть і Тростянецька, і ті села і селища, які звозять мусор на територію нашого полігону, полігон нашої громади, вони також нам скажуть спасибі, але ми їх будемо долучати також до спільної роботи по утриманню полігона. Я думаю, він буде не тільки сумським. За останні тижні кількість ковідних хворих зросла вдвічі. Лікарі заздалегідь попереджали про чергову хвилю захворювання. Тому зараз слід бути особливо пильними і по можливості робити щеплення. Всім треба, по-перше, перевірити, коли ви вакцинувалися і чи вакцинувалися ви взагалі. І чи вакцинувалися ваші друзі і знайомі. Тому що та ситуація, яка зараз відбувається, те, що сьогодні Всесвітня організація боротьби з ковідом вимагає від України, і Україна прийняла, Кабінет міністрів продовжив карантин і надзвичайну ситуацію до кінця року. Ну, це каже про те, що і в Європі зараз, і в інших країнах ковід знову піднімає свою голову, можу так сказати. Да? Знову він наражає на небезпеку людей. І ми отримали за два тижні, кожен тиждень, оці два останні тижні, вдвічі збільшення.
по кількості захворюваних. Ми сьогодні, да, ті, хто сьогодні є, є ті, хто вакцинувався, також захворіли, але в дуже-дуже легкій формі. Вони не на госпіталізації, вони знаходяться вдома, вони звертаються телефоном до свого лікаря і просто питають, що мені робити, у мене там нежить і таке інше. То, будь ласка, прийдіть, ми вас зробимо вам відповідний аналіз, зробили аналіз, дійсно у вас ковід. Але легка форма, просто як такий легкий грип, він воно проходить. А от ті, хто сьогодні не вакциновані, вони сьогодні, друзі, знаходяться також і на СІПАПах. Слава Богу, що вони у нас є, що ми закупили достатню кількість. І тому і вони в лікарні сьогодні знаходяться. Тому я звертаюся до всіх бути уважними. І я думаю, що якщо таким чином далі продовжити, то ми можемо знову побачити людей в масках і будемо вимагати все ж таки в масках карантинні заходи вводити. Я думаю, що такий у нас загальний імунітет сьогодні не тільки в місті, по всій країні. Ми стресово сьогодні живемо. І ми не відчуваємо сьогодні, можливо, коли ми навіть в лихій формі хворіємо. Але, друзі, треба берегтися все одно. Я всіх закликаю бути уважними. Патріотичний мистецький проєкт «Народжені вільними», присвячений Дню Незалежності, пройшов біля Палацу культури СНВО. У рамках проєкту були представлені майстер-класи, народна творчість і вироби волонтерського центру «Сумський бабський батальйон». Презентувати свої роботи на виставці могли всі бажаючі. Одним з великих сегментів проєкту стала виставка робіт відомої сумської художниці Анни Черненко «З Україною в серці», які вона почала створювати 24 лютого 2022 року. Подарить какую-то частичку любви, какое-то чувство сопереживания своим близким, когда город замер, и никого не осталось в городе, когда не было детей, когда бегали собаки, и внутри тебя разрывалось все, снарядов, взрывов, ты не мог спать, не мог жить. И начали рождаться картины. Мне попались стихи очень хорошие, под каждые стихи рисовались работы. Поэтому эта выставка – это результат вот такого совместного творчества поэта и моего. В рамках проєкту сумчани і гості міста мали можливість взяти участь у конкурсі малюнку на асфальті, виступити біля відкритого мікрофону, побачити танцювальний флешмоб, дитячу анімацію і особисто отримати майстер-клас з декоративно-ужиткового мистецтва.